Недавно школа імені Йосипа Кардинала Сліпого започаткувала традицію відзначення пам'яті їхнього патрона в день його уродин. Цього року на святі неодноразово згадувалися відвідини кардинала Йосипа Сліпого в Торонто у 1968 році. Саме тут, у Торонті, здійснилася 14 червня 1968 року довголітня мрія первоієрарха Української католицької церкви, патріарха Блаженнішого Йосипа, про відвідини української спільноти в заморських країнах. Літак з Блаженнішим патріархом приземлюється на литовищі в Торонті. Червоний килим для великого гостя з Риму. Рядами виструнчились канадські летуни. Живим символом нескореної України з'явився увесь у білому патріарх і сповідник хрестової віри Блаженніший Йосип. Щойно ви побачили, як українська громада Торонто у 1968 році величаво зустрічала приїзд патріарха Української греко-католицької церкви кардинала Йосипа Сліпого. А сьогодні я запрошую вас подивитися, як їхні онуки і, можливо, і правнуки вшановують пам'ять кардинала Йосипа Сліпого у школі, яка гордо називається його іменем. Сьогодні ми зібралися тут як громада, щоб вшанувати життя великої людини Йосипа кардинала Сліпого і його надзвичайно цінний вклад для нашої Української католицької церкви. Отець Качур провів молебень і тоді розповів школярам про велич патріарха Йосипа Сліпого і його вклад для розвитку Української греко-католицької церкви. Йосип Кардинал Сліпий believed in education. That's why we named the school after him. He believed in education as a tool of passing culture, knowledge, tradition, a faith of our church to next generation and to people across the board. He was a champion of education, but he believed with his whole heart that before education comes faith. Старші школярі приготували презентацію про життя кардинала Йосипа Сліпого. Сьогодні ми відзначаємо 125-ліття з дня народження великого сина України і сповідника віри Христової, патріарха Йосипа Сліпого. Йосип Сліпий народився 17 лютого 1892 року. З 9 дітей він один поступив у семінарію. Soon after, in 1917, he entered the priesthood and the world became a harsher place. Here, Joseph Sliphay is arrested like a common criminal. This was a horrible time for Ukrainian Catholics. Ви знущаєтесь наді мною, над моєю церквою, нищите, руйнуєте все, що є і ще хочете, щоб я виступав проти тих, які співчувають зі мною і бороняться. People watched in disbelief and horror as their sacred churches were being demolished. The persecution and mistreatments of priests and clergy continued. After 18 years in a Soviet prison, Joseph Sliphay was released. Among Cardinal Sliphay's great achievements in exile was the building of the Saint Sophia Cathedral in Rome in 1969. Joseph Sliphay truly lived his motto, through hardships, through to the stars. His path to God was littered with thorns. Один з попередніх директорів, пан Василь Жила, розповів учням, яке враження на нього особисто справив кардинал Йосип Сліпий під час його візиту у Торонто у 1968 році, коли пан Жила мав нагоду служити при вівтарі дружинником. I remember vividly walking up to him, and for the entire liturgy, all you saw was a man who was tired, and he wasn't smiling. But the moment that each of us walked up to him to receive communion, for each one of us, he smiled at us. And it was the warmest smile you could imagine. He gave us communion, and then he went back, and he finished the liturgy. And I thought to myself as I was coming up to him, and I looked up at him, and boy, oh boy, he was a big guy. He was big. And not only big, but he had the big hat, and I thought, my goodness, he's going all the way up to the sky. It was huge. And yet, with that smile, you could sense that he was a great lover of children.
Пізніше пан Василь Жила розповів дітям про дитинство Йосипа Сліпого. Особливо той момент, коли з трагізму втрати друга дитинства малий Йосип зрозумів, що таке любов до ближнього і як її цінувати. Пане Жила, скажіть, будь ласка, якби ми тільки могли одну настанову кардинала Йосипа Сліпого передати нашим дітям, що би це мало бути? З мого огляду, це його людськість, його любов до людей. Я маю це почуття, що він людські серця міняв своєю натурою, своїми думками і своїм пережиттям. Так що для дітей, щоб вони зрозуміли, що він робив, і його натхання, щоб ми були ліпші, і ми ліпше між собою співпрацювали і любив один другого. Сьогодні в нашій школі імені патріарха Йосипа Сліпого ми відсвяткували 125-ліття від дня народження нашого патріарха, патрона нашої школи. Завершилася подія церковним гімном, слова якого навертають на очі сльози.